Румунія готова продати Німеччині власну батарею ЗРК «Петріот» для передачі Україні, заявив про це президент Румунії Клаус Йоганніс. Політик каже, що готовий розглянути такий крок після того, як Німеччина звернулася до країн-членів ЄС і НАТО із закликом посилити ППО України. Протягом останніх кількох тижнів точилися дискусії про те, хто може надіслати системи «Петріот» в Україну. Президент Байден згадав про це під час нашої зустрічі, і я сказав, що відкритий до обговорення. Я повинен обговорити це у Вищій раді оборони і що ми можемо отримати натомість, тому що неприйнятно залишити Румунію без протиповітряної оборони. Румунія підписала угоду про купівлю «Петріот» на $4 мільярди у 2017 році і, як зазначає Reuters, наразі це найбільший контракт серед країн НАТО і ЄС. А першу партію систем до Румунії мали доставити у 2020 році. Хоча офіційно в Україні експлуатується лише одна батарея «Петріот», Йоганніс сказав, що дискусія стосувалася однієї із батарей, яка перебуває на завершальному етапі готовності до використання. Україна вже наздогнала Росію за кількістю виробництва дронів камікадзе аналогічних «Шахед-131» та «Шахед-136», а також у виробництві інших ударних безпілотників. Про це заявив гендиректор АТ «Укроборонпром» Герман Сметанін. Те, що на Росії вибухає, то все наше. Він наголошує, що для розробки нових видів озброєнь залучено велику кількість приватних розробників та науковців. Вже є інноваційні розробки, що відповідають завтрашньому дню. Крім того, українська протиповітряна оборона успішно застосувала по ворожих безпілотниках ППО, розроблене в межах українсько-американського проекту, відомого під брендовою назвою «Franken AIM». Також вона збила іранський дрон «Камікадзе» «Шахед» із відстані у 9 кілометрів. Ми здатні виробляти ще більше, але нас стримує дефіцит грошей у держави, і ми розраховуємо на додаткове фінансування, зокрема з-за кордону, заявив Сметанін. Російська ДРГ намагалася проникнути на Харківщину. Силами оборони не допущено проникнення диверсійних груп противника у районі населеного пункту Пильна Харківської області, заявили про це у Генштабі. А напередодні речник Національної гвардії України Руслан Музичук зазначив, що ворожі диверсанти також намагались проникнути і на територію Сумщини. ДРГ активно шукають слабкі місця України. Але обстановка контрольована. Українські прикордонники продовжують патрулювати кордон із Білоруссю, у тому числі контролюється частина кордону, яка проходить по річці Дніпро. Білоруські прикордонники теж здійснюють патрулювання зі свого боку кордону, і іноді українські та білоруські наряди можуть навіть зустрічатися на Дніпрі. Зауважили про це у Держприкордонслужбі. Як наші бійці контролюють кордон, подивимося далі. На даний час ми знаходимося на кордоні України і Білорусі. Як ви можете спостерігати, обстановка контрольована. Навіть неозброєним оком видно, що на іншій стороні кордону немає ніяких військовослужбовців Республіки Білорусь та інших незаконних військових угрупувань. Охорона державного кордону здійснюється декількома способами. Вона проходить як по самій річці з допомогою використання прикордонного катеру, так патрулюванням пішки, патрулювання на автомобілі і, звісно, з використанням відеокамери та БПЛА. Під час патрулювання на воді ми неодноразово можемо спостерігати прикордонників Білорусі на човні, які теж не соромлюються, здійснюють патрулювання. Але саме найбільш ефективніше – це проведення аеророзвідки. Так як ми можемо подивитися, які фортифікаційні споруди зробили, або що вони там роблять, порахувати кількість військовослужбовців, техніки, ну і, звісно, зняти координати, прийняти вже відповідні рішення. Ну і нині у Харкові знову пролунали вибухи. Міський голова Терехов повідомив, що є приліт у житловому районі. За словами мера, попередньо серед постраждалих є діти. Закликаю усіх наших глядачів бути обачливими та обережними і реагуйте, будь ласка, на сигнали повітряної тривоги та спускайтеся до укриттів. Бережіть своє життя.
Ми не воюємо з Росією. В Італії сказали, чи дозволять Україні бити по РФ італійською зброєю. Віце-прем'єр і міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні заявив, що зброю, яку Україні надає Італія, ЗСУ можуть використовувати виключно у межах своєї країни. Для застосування на території Росії ця військова допомога не призначена. Нагадаю, що міністр оборони Великої Британії Грант Шапс проговорився, що Італія почала передавати Україні крилаті ракети «Шторм Шедоу». Українські військові використовуватимуть їх, зокрема, на території тимчасово окупованого Криму.